Мальовнича природа, щедрі лани, працьовиті і талановиті люди. Звісно, це сказано про Торчицю. Хлібом з сіллю на святі вітали всіх присутніх. Тут виносять коровай і пісня. Дякую водносельцям за щиру працю, любов до села, за те, що бережуть і примножують його традиції, сільський голова Олександр Чекирис. На святковій сцені розгорталося дійство, переповнене найрізноманітніших почуттів. Перегортали сторінки історії Торчиці, славили її жителів. У народі кажуть, всюди добре, а вдома найкраще. Для жителів Торчиці їх дім – це їх маленька батьківщина. Рідне село, в якому живуть і кожного дня, прокидаючись, дякують Богу за те, що Він дав найпрекраснішу можливість – жити в такому дорогому душі і серцю куточку землі. А щодо вітань, подарунків, приємних сюрпризів, квітів, то цим було наповнене усе свято. Про яке в повному обсязі дивіться у вівторок, 12 вересня, початок о 19:15.